Пенсіонери змагалися на спортивному майданчику. МФК «Миколаїв» переміг одеський «Чорноморець». Доброго ранку, в ефірі новини на «ЮА Миколаїв». В студії для вас працює Світлана Кльосова. Закинути м'яч у кільце, зіграти у хокей та бадмінтон. На спортивному майданчику Миколаївського муніципального колегіуму вперше відбулись змагання серед людей похилого віку «Веселі старти». Змагання приурочують до Міжнародного дня осіб похилого віку, який в Україні відзначають 1 жовтня. Участь у змаганнях бере 40 людей, 4 команди по 10 учасників. Тут представники 4 районів міста. Від центрального району – команда «Пірати», Заводського – «Позитив», Корабельного – «Ловкачі», Інгульського – «Веселі друзі». Сергій Бондаренко, директор міського територіального центру соціального обслуговування, говорить, учасники змагань – це слухачі Миколаївського університету 3-го віку. Приймають участь у нас пенсіонери міста Миколаєва. Це ветерани праці, діти війни, їх возраст від 60 до 80 років. І вони повні ентузіазму, повні того спортивного задору. Почали з розминки. Розпочались змагання. Світлана Очереднюк з команди «Ловкачів» Корабельного району говорить, найскладнішим для неї було влучити м'ячем в кільце. Все-таки залежить і рост, і всякі фактори. Все-таки залежить від зросту і від інших чинників. Можна тренуватися, і, як говориться, все буде виходити вдома, а на стадіоні – це зовсім інша справа. Марія Купрасова – учасниця команди «Пірати». Говорить, навіть без попередньої підготовки вправи виконувати було нескладно. Ми без тренування тут. Ми без тренування тут. Я навіть одне очко отримала. І наша команда перша виграла. У першому змаганні, у другому. Так що ми попереду – «Пірати». Валентина Волохова разом з колежанками прийшли підтримати команду «Веселі друзі» від Інгульського району. Ми веселі, ми спортивні, ми рекорди маємо дивні. Звикли ми перемагати. Завжди ціли достигати. За ходом змагань стежить головний суддя Андрій Сочинський. Він підбирав і естафети для учасників. Кожну команду окремо оцінюють ще 4 суддів. Бали зараховують за якісно виконані вправи. 10 вправ з урахуванням вікової категорії людей, щоб не було скоросних таких, а чисто на гнучкість і координацію рухів. Перша була зібрати кульки, як найбільш кількість. Тоді пронести тенісний м'ячик на бадмінтонній ракетці. Зараз влучність йде, хокей, це палкою гімнастичною провести м'ячик. І заключна вправа у нас буде пролізти через кільце. Переможне місце посіла команда «Пірати» з центрального району. Друге місце – у команди «Веселі друзі» з Інгульського району. Третє місце – у команди «Позитив» Заводського району. Четверте місце посіла команда «Ловкачів» з Корабельного району. Учасників нагородили кубками та дипломами. Вікторія Андрушків, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» продовжує боротьбу за Кубок України. Команда Сергія Шищенка у матчі 1/16 фіналу перемогла одеський «Чорноморець». Перші хвилини матчу суперники грали обережно. У середині першого тайму активізувалися господарі поля. Протягом 4 хвилин «Корабели» мали кілька нагод, аби відкрити рахунок. Подачу Ігоря Семенини ударом головою завершив Валерій Рогозинський. Голкіпер «Одесити» Дмитро Безотосний не дав себе переграти. Впорався капітан «Чорноморця» із ударом Сергія Кравченка після контратаки господарів. А добивання «Одесити» заблокували. Наприкінці тайму гостро відповіли моряки. Ліквідувавши загрозу біля власних воріт, гості здійснили швидку атаку по центру. Перед форвардом Володимиром Ковалем був тільки голкіпер «Корабелів» Денис Старченко, який впорався з ударом суперника. До середини другого тайму моментів команди не створювали. На 71-й хвилині півзахисник Миколаєва Ігор Семенина пробивав з-за меж карного майданчика. Дмитро Безотосний знову відбив. А добивання Владислава Бугая вийшло неточним.
На 76-й хвилині загрожував воротам господарів форвард моряків Василь Павлов, який вийшов на заміну. З його ударом впорався Денис Старченко. На 79-й хвилині півзахисник господарів 27-річний Сергій Панасенко забив м'яч, який вивів Корабелів у 1/8 фіналу змагань. В підсумку 1-0 перемога господарів. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Йо Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.